Це Вилківська міська лікарня. Тут допомагають пацієнтам з постковідним синдромом. Сюди потрапляють люди з хронічними хворобами, які перенесли коронавірус. Дуже часто пацієнтів спостерігають виражену кисневу недостатність. А от кисневих концентраторів, апаратів, які життєво необхідні в подібних ситуаціях, замало. Більшість ми сподіваємося по благодійних організаціях. На жаль, фінансової дуже допомоги зараз у нас такої не відчувається. Життєво необхідний апарат доставили у лікарні на півдні Одещини. Він з'явився завдяки благодійній допомозі від Національного фонду Петра Порошенка. Ці концентратори, вони дуже потрібні для лікування хворих з постковідним синдромом і для лікування кардіологічних хворих із хронічними захворюваннями легень. Цей концентратор, безумовно, може працювати досить довго, він підвищує показники кисневої насиченості крові і врятує не одне життя. А це вже тетрабунари. Тут спостерігають суттєве зростання хворих на COVID-19. Ще у лютому і лікарі фіксували 5-6 випадків на тиждень. Сьогодні їх удвічі більше – 10-12. Допомога від фонду Петра Порошенка приїхала і сюди. Цей концентратор просили і будемо використовувати на амбулаторному етапі для тих пацієнтів, які за різних обставин не змогли через велику чергу, через велику завантаженість стаціонару не змогли потрапити на стаціонарне лікування, але кисневої терапії потребують. У нас такого апарата не було. Це перший концентратор, який буде встановлений. Допомогу від фонду отримують заклади по всій Україні. Працює це за нескладною схемою. Лікарі чи громадські діячі залишають на сайті фонду запит, благодійники його розглядають, збирають гроші і привозять апарат. Перші заявки були з 4 лікарень, це 3 сьогоднішні, одна з півночі Одеської області. Далі, по мірі того, як будуть надходити заявки, ми будемо пробувати допомагати, пробувати збирати гроші. Це кошти особисто Петра Порошенка, який виділив гроші на благодійну допомогу. Сподіваємося, що державні програми теж підтягнуться, і ситуація з ковід-захворюваністю, можливо, стабілізується і потім піде на спад. У Сараті, куди теж привезли концентратора, лікарі говорять про коронавірус не лише як про суху статистику. Про те, які ця хвороба може нести наслідки, знають не з чуток. Іноді, ввиду відсутності концентратора кислородного, іноді життя чоловіка обривається. Я якраз той чоловік, який пройшла через це, у мене невестка умерла від ковіду. Спасибо фонду за кислородний концентратор, тому що він дуже потрібен і він спасе, дай Бог, він спасе не одну життя на сьогоднішній день. Запит на концентратор для Сарату оформив настоятель свято Покровського храму Православної церкви України. Звернувся до фонду, благодійного фонду Петра Порошенка з таким проханням, щоб вони по мірі можливості посприяли наданню в цьому невеличкому районному центрі для цієї лікарні, тому що ви знаєте, провінція завжди опікується перш за все центром, а до провінції доходить це набагато важче. І тому слава Богу, що сьогодні, я думаю, що дійсно радісно, тому що багато людей отримують те, що їм потрібно. Вже наступного тижня кисневі концентратори доставлять на північ Одеської області.